Це відео призначене для цивільних осіб, а також для фахівців із громадської безпеки, яке орієнтоване на визначення допомоги при опіках та початковому лікуванні. Опіки можуть бути наслідками тербічних опіків, таких як вплив полум'я, ошпарювання та або занурення в гарячі рідини, спалахові опіки і контакт з нагрітими предметами, електричний вплив, хімічний вплив і обмороження. Спочатку розпізнати. Опіки можуть бути представлені в різних ступенях тяжкості та розвиватися наступним чином. Поверхневі – першого ступеня опіки. Почервоніння шкіри без пухирів, болючість при дотику. Опіки часткової товщини – другий ступінь. Утворення пухирів – коли пухирі розриваються, на місці розриву шкіра є вологою, яскраво-червоною або плямистою. Повільно може з'являтися блідість. Є надзвичайно болючими. Опіки всієї товщі шкіри – третій ступінь. Шкіра суха, шкірястого вигляду та тверда. Опік виглядає білим або обвугленим. Далі, якщо безпечно, витягнути людину з палаючого середовища. Потім попередьте інших місцевих служб оперативного реагування, лікарні та заклади охорони здоров'я про потенційну потребу в додаткових ресурсах. Далі. Лікуйте. Ви можете зупинити процес горіння за допомогою кількох простих кроків. Забезпечте чисту, прохолодну воду, яка здатна зупинити горіння, а також загасити тканину. Оберніть обпечене місце чистими сухими бинтами. Дайте вжити рідину через рот, якщо це можливо. Дайте ацетамінофен або ібупрофен для полегшення болю. Якщо відомо, що розмір опіку перевищує розмір вашої руки, або якщо він знаходиться на будь-якій чутливій ділянці, включаючи обличчя, руки, ноги чи геніталії, допоможіть доставити їх до лікарні невідкладної допомоги. Обов'язково подивіться наші інші відео, щоб отримати додаткові інструкції щодо догляду за подальшими рівнями опіків, які призначені для фахівців з громадської безпеки, включаючи служби екстреної медичної допомоги та персонал лікарні.